Добрий день, дівчата! Зараз покажу невеличкий майстер-клас про те, як можна погратися ниточками. У мене є от така частинка, от зараз на другій половинці, вона не заповнена. Я шукала, як би мені її заповнити, вічками не хотіла, бо тканина насправді дуже щільна. І прийшло мені на думку, що тут треба от такі об'ємні пупочки, не знаю, як їх називати, пупочки. Ось. І я почала пробувати, як це зробити нитками. І зараз покажу, як можна досягти от такого ефекту. Отже, зараз заправила в голку нитку перл 8 в два складання. Фіксую через петлю з вивороту. Отже, далі все роблю косими стібочками. Блок 4×4. Якщо я буду використовувати техніку вперед голка або двостороння штапівка, то у нас буде ось такий ефект. Я спочатку роблю ось такі стібочки в одну сторону через один, а потім, повертаючись, буду закривати. Тепер закриваю. Треба слідкувати, щоб вони більш-менш так ниточки пряменько лягали. Ну, приблизно ось це буде виглядати так. Головне, щоб ниточки прямінько лягали. Але якщо я покладу ось поруч з цим вже відшитий зразочок, бачите, що є різниця? Що ось ці стібочки виглядають як купочки, вони дуже об'ємні. Тобто мені ось такий варіант вперед голка не підійшла. Тому я розпускаю. Забула ще показати виворіт, коли ми використовуємо техніку вперед голка. Ось так він буде виглядати. Далі, наступний варіант, коли ми комбінуємо вперед голку і позад голку. Як це виглядає? Я роблю перший косий стібочок вперед голка. Підтягую. А ось другий стібочок роблю позад голку, тобто повертаюся, але виходжу от там, де був початок. Зараз вирівную ниточки. Знов вперед голка. Далі позад голка з виходом там, де починала. От зараз ще раз зроблю вперед голка і позад голка з виходом. Ось так. Як бачите, отут у нас виходить така купочка, а ось тут просто прямий стібочок, і це видно. Тобто вони не однакові. Якщо ми порівняємо от з цим зразочком, який у мене був вже зроблений. Ось бачите, тут всі купочки, а тут через один. І це дуже кидається в очі. Показую, як виглядає виворіт. Виворіт тут буде виглядати ось так. Ну і нарешті той третій варіант, щоб вийшли саме такі купочки, які мені дуже сподобалися, то тоді треба використовувати техніку позад голка постійно. А це означає, що почати от цієї точки ми вже не можемо. Я просто зараз от перейду вперед, і початок у мене буде
от таким чином. Тобто я кожного разу буду голку повертати позад робочі нитки, а виходити на один крок далі від цієї нитки. Бачите, вийшла купочка. Знов заходжу сюди, а виходжу на крок вперед. Вийшла купочка. Знов заходжу сюди, виходжу вперед. І знов купочка. Тільки треба дивитися так, щоб ниточки лягали поруч. Бо іноді буває нитка перекручується, і тоді буде неохайний ефект. Може, зараз у мене ниточка перекрутиться, щоб вам показати, як це може виглядати. Ні, не перекручується. Тобто ось так воно виглядає. Дуже цікаво, мені сподобалося. Це, ще раз нагадую, нитка DMC Parallè 8 в два складання. Але ось виворіт буде виглядати отак. І попереджаю, що розход нитки буде великий. Тобто тут набагато ниток витрачається саме на вивороті. Але мені здається, ефект того варте. Тому експериментуйте, грайтеся з кольорами, з нитками, з товщиною ниток. Можливо, ви саме відкриєте для себе якийсь інший цікавий ефект. І можу поділитися цим в мережі. До зустрічі!